Про безпеку дбають і наймолодші. За це вони отримують нагороди. Почесні грамоти та подарунки вручили авторам кращих малюнків. Діти портовиків брали участь у конкурсі образотворчого мистецтва «Охорона праці очима дітей». Мені дуже сподобалось, тому що це дуже важливо, коли охорона праці – це безпека життя. І це дуже важливо для нас, для сім'ї. Я намалювала робочого у правильній формі з каскою. В конкурсі «Малюнка. Охорона праці очима дітей» взяли участь понад 50 юних художників. За умовами змагаються діти та підлітки від 6 до 17 років у трьох вікових категоріях. Та цього разу не обійшлося без несподіванок. Три рочки дитинки, вона теж приймала участь, і малюнок був, він ладошки намальовані на цьому малюнку, ну, це було дуже яскраво, дуже гарно, і ну, ми не могли не відмітити цю наймолодшу учасницю. І ще хочу сказати про вірш, який я зачитувала. Він такий, знаєте, трогательний, прямо в серце попадає. І я дуже вдячна учасникам за таку відвертість, таку душевність. Дуже активні є дітки, які малювали і не один малюнок, а три малюнки, два малюнки. Це теж ну, велика така подяка цим діткам, батькам, які приймали активну таку участь в цьому конкурсі. Дуже просим пап і мам приходити домой без травм, строго каску одягати. Переходы соблюдать, не работать у станка без очков или щитка. Папа с мамой, вы одни, и вы очень нам нужны. Автор вірша та малюнка Артем Новосад 2014 року народження отримав свою відзнаку за перше місце. Переможцями конкурсу також стали Давид Попеску та Данило Пустомельник. Друге місце у Катерини Моржуєвої, Максима Чуланова та Анастасії Бередухи. На третьому місці родина Бакута – Тихон, Міла та Микита. А також наймолодша учасниця – трирічна Міра Білуха. Ми на підприємстві забезпечуємо всіх спецодягом, всіми засобами захисту, але інколи окремі недисципліновані можуть десь там собі дозволити забути. То якщо дитина пише віршик, щоб батько був у касті, звичайно, батьки будуть на це звертати увагу. І діти, коли відносяться до так відповідально. Звичайно, вони потім, виростаючи, вони це все пам'ятають. І це будуть гарні працівники, які будуть завжди ну, слідкувати за безпекою життя, за охороною здоров'я. Зараз малюнки учасників конкурсу прикрашають перший поверх управління ДП МТП «Южний». Наступний творчий фестиваль для дітей-портовики планують провести до Дня працівників морського та річкового.